Власне, про Запоріжжя далі і поговоримо. Російські окупанти розмалювали Мелітополь. Загарбники вивісили там, у місті, портрети російських царів. Так званих героїв спеціальної військової операції, а ще пропагандистів. Про це повідомила місцева влада. Тепер на фасаді захопленої будівлі заводу «Протмаш» багатометрові зображення російських царів. На церкві благодать список загиблих військових Росії. А на займаних університетах ліквідовані пропагандистка Дар'я Дугіна, а ще гуляйтер Михайлівки Іван Сушко. З нами Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо. Добрий ранок. Вітаю я вас. Що це за перформанс? Ми трохи збентежені зеленою. Так, дійсно, це перформанс, але я хотів би звернути на інше. Це російська пропаганда, яка діє по багатьом напрямкам, і якої ворог намагається забити мозок нашим мешканцям, які залишились в тимчасовій окупації. Дійсно, вони намагаються нав'язати це сьогодні візуально. Таким чином намагаються тиснути на наших мешканців. Ми знаємо, як вони тиснуть на наших дітей в школах, коли вони роздали всім щоденники нашим дітям, а там на першій сторінці Путін, а на другій гауляйтер Балицький. Ми знаємо, що вони таким також тиснуть на наших літніх людей, тим, що розповідають їм, як добре було раніше в Радянському Союзі, і як погано було при Україні. Тож, це один з елементів пропаганди, яким ворог намагається змінити думки наших мешканців. Він зрозумів, що за півтора року це не так легко, а може навіть і неможливо. Саме тому ми сьогодні спостерігаємо на тимчасово окупованих територіях Запорізької області заселення нових абсолютно чужих для нас людей. Про що я наразі говорю? Ну, перше, ми можемо побачити це в результаті тих фейкових начебто виборів, яких ворог провів. Якщо ми подивимось на той етнічний склад людей, які начебто пройшли до різних фейкових рад, які там ворог оголосив, то 50% тих, хто прийшли, вони не є мешканцями ні Мелітополя, ні тимчасово окупованої Запорізької області. Це легко проявити з біографії тих людей, що частина їх з Дагестану, частина їх з Уралу, частина їх з Сибіру, не маючи жодного відношення. Також ми бачимо про те, що вони наразі намагаються передати наші квартири, домівки, які начебто вони націоналізували, саме цим гастролерам, які приїхали на тимчасово окуповану територію. Чому так детально про це говорю? Тому що це все є один ланцюг, яким ворог намагається змінити і людей, і настрою людей на тимчасово окупованій території. Пане Іване, для того, щоб поселити в той чи інший будинок чи квартиру приїхавших з Росії, незаконно забравши цей будинок чи квартиру, потрібно з'ясувати, чи живе там хтось, чи не живе. Скажіть, будь ласка, вони заселяють людей в порожні квартири, чи виселяють тих, хто живе, і що відбувається з тими людьми, які вимушені звільняти свої помешкання? Ви абсолютно правильне питання задаєте, але ви задаєте його через призму, що є якісь правила, є якісь закони. На жаль, на тимчасово окупованій території ні правил, ні законів не існує. Зазвичай це виглядає наступним чином. Звичайно, перш за все, вони заселяють та забирають ті квартири, мешканці яких виїхали з тимчасової окупації, та за їхніми квартирами, наприклад, спостерігали родичі, близькі або друзі. Ці квартири першими підпали під так звану націоналізацію, яку ворог там оголосив. По-друге, якщо їм потрібен якийсь будинок, або якщо їм потрібна якась квартира, то зовсім не має значення, чи проживає в ній хтось. Максимум, що вони дають одну добу зібрати речі та виселити з будинків. Ми знаємо безліч таких прикладів. Тож це повне беззаконня, і якщо воно їм треба, то точно робиться. Ярко ця так звана націоналізація та конфіскація процвітає в прифронтових містах та прифронтових селищах. Коли, наприклад, в Токмаку масово мешканців виселяють з будинків, виселяють з квартир для того, щоб чергова партія рашистського гарматного м'яса, яка приїжджає на тимчасово окуповану територію Токмаку, зайняла ці нові так звані позиції. Насправді, такі правила, про які ви кажете, вони жахають, тому що те житло, куди заселяють приїхавших, воно комусь належало. І якщо туди заселять
колишніх жителів Дагестану, це відповідно перекриває дорогу назад додому тих людей, які вимушено залишали Мелітополь і сподівалися на те, що вони рано чи пізно зможуть повернутися. Пане Іване, ми бачимо, що із ваших слів, із того, що є в пабліках, що життя в Мелітополі стає дедалі нестерпнішим. Як в таких умовах виживають ті, хто ще чекає на Збройні Сили України? А який їхній моральний стан, якщо є можливість дізнаватися про цей стан? І у відсотковому відношенні, скільки таких людей там лишається і наскільки їм небезпечно там залишатися? Ну, ви знаєте, я точно не хотів би маніпулювати цифрами, скільки залишається. Всі чекають на повернення Збройних сил України та української державності. На мою особисту думку, що ми можемо знайти 5% тих, хто поїде під час деокупації, але всі інші мешканці точно чекають і точно вони не хотіли, щоб їхні домівки та їхні міста окупували. Я трохи з вами не згоден про те, що якщо сьогодні дагестанці або ще хтось заселився в наші квартири та будинки, це буде якимось там приводом не повертатись додому. Всі ці дагестанці, всі збіжуть з нашої території, коли наші Збройні Сили будуть звільняти наші міста і в пріоритеті наших людей, звичайно. І як один із елементів спротиву, який ми бачимо, і відношення наших людей до РЕПІ, це те, що навіть не змогли знайти зрадників, які балотувалися на їхніх фейкових виборів. Саме тому набрали з Сибіру, з Алтаю, з Дагестану. А якщо ми подивимось всіх інших, хто є в цьому переліку, то це зовсім недолугі якісь люди. Тож люди, які боролися за наше місто раніше, звичайно ж, не пішли на ці вибори, люди не приймали участь в цих виборах. Наші мешканці чекають на повернення Збройних Сил України. І це є точно. До речі, про прифронтові міста і про повернення Збройних Сил України. Пане Іване, знайшов інформацію, підтверджень не знайшов. Можливо, ви підтвердите або спростуєте навпаки. Бачу, що кількість блокпостів на дорозі з Мелітополя до Дніпрорудного росіяни досить різко скоротили з 18 до аж 3. Що там відбувається? Ворог розуміє, що точно йому скоро доведеться виходити із Токмаку і з Молочанського, тому що наші Збройні Сили надблизько. Також ми це бачимо по тій тенденції, що сьогодні масово мешканці виїжджають з прифронтових або фронтових сіл, які знаходяться, наприклад, від Токмаку до Роботіна. Масово мешканці виїжджають до Токмаку, Веселого, Михайлівця, тому що вже несносно знаходитись в цих населених пунктах. Тож саме тому сьогодні ворог організовує фільтрацію вже далі, а саме на шляху від Токмаку до Мелітополя, саме туди змістилися сьогодні акценти з фільтрації. Чи точно зменшилась кількість блокпостів, так як ви говорите, втричі, я не володію цією інформацією, але ми бачимо, що точно фокус фільтрації, він зміщується вже ближче до Мелітополя. Пане Іване, вдячні вам. Дякую за те, що долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, говорили про життя мешканців тимчасово окупованого Мелітополя в умовах окупації, але пам'ятаємо про те, що Збройні Сили України вже зовсім поруч.